Усім привіт! Ви на каналі Стесі Вишиває. Сьогодні я починаю ще один вишивальний тиждень. І хочу зараз приділити увагу ось такій ось роботі, яку я вишиваю давно. Я влітку її вишиваю та думаю, що вже пора їй стати готовою. Ось такі, дивіться, тут магніти я знайшла, такий грибок та соняшник. Дуже гарна робота. Здається, що це фініш вже буде скоро на цій роботі, але ж ні. Дивіться, я сагу тут собі знайшла. 33% зроблено, тобто ще робити є що. І ще я взяла собі у роботу ось таку фігурку одного з царів. На превеликий жаль, поки що я не знаю їх імен, не пам'ятаю. То треба буде почитати трошки міфології та дізнаюся вже їхні ім'я, тим паче, що я їх зараз шию. Знаєте, на наборчиках Мілхіл є завжди написано імена, там теж є така серія вертепна. До речі, дивіться, як гарно виглядає. Я посадила русалку на дерево. Чого вона в мене у коробці лежить? Нехай буде на дереві, тому що їй зараз самий сезон. Та ще я вам все забуваю показати, то зараз покажу. Я ось так ось оформила свої мілхіли. Дивіться, літні такі, така пташечка та лійка. Дивіться, зі стрічками. Ось так ось в мене заклеєно фетром, а тут інша друга сторона. Дуже виглядає так красиво. Ось такі штуки я зробила, дивіться. Ось такі в мене процеси. Буду зараз шити ось журавлів. Сьогодні вівторок, і ось в мене дерево вже виросло. Залишилась тільки одна голка та зашити тут фон, над чим я і буду працювати цього тижня, думаю. А потім вже треба буде переставляти п'яльця на низ. Ось дуже цікаво вишивається, і воно зараз дуже актуально, і так цікаво вишиваються ці голочки. Вам не передати. Фігурка не просунулась, але сьогодні саме її черга, тож просуватиму її. Ось такі справи. Сьогодні в нас четвер, і я хочу показати вам, як просунулася моя фігурка. В мене є трошки часу, може годинка, я попрацюю над фігуркою, та на сьогодні буде все досить. І уже ввечері після роботи я працюватиму над, скажіть мені, над журавлями. Ще хочу показати вам трошки свій планер. Я змінила свій формат. Хто зі мною давно тут пам'ятає, хто ні, я покажу. У мене був формат ось такий, а зараз ось такий. Не знаю, чим різниця. Мені просто було, може, лінь малювати цю сітку, але якщо я буду заповнювати, то я, мабуть, сітку знов намалюю, тому що дивлюся, що у сітці це виглядає якось краще і можна замальовувати та видно. Ну, нехай буде така сторіночка. Тут в мене те, що в мене є почато на цей день. Галочкою відмічено те, над чим я працюю зараз. Ось. Дуже класний в мене планер, він мені дуже подобається. Тут в мене все записано щось. Колись я вела його більш, бачите, ось так активно. Колись менш активно, коли часу було замало. Але тепер розумію, що треба його вести як слід. Ось тут 2022 рік в мене почався. Та й усе, январ трошки. А февралю вже не суджено було записатися у цей планер. Тому ось я продовжую його вести, тим паче, що я вступила у СП, як то кажуть, як просувати свої процеси у
і Оксани Князєвої, мені здається. Я так зараз боюся помилитися, тож я подивлюся і ще буду не раз про це казати, та може і скажу вам точно, в кого, і залишу в інфобоксі посилання на канал ще також. Давайте я я вам показала, так, вже фігурку. Ось так виглядає цар, його звуть Гаспар, як, мабуть, ви вже знаєте. Ось буду його шити зараз і покажу вам, або ні, або наступного разу вже покажу свої результати. Ось вечір настав. Над фігуркою, як ви розумієте, я нічого не зробила. Мені треба зробити 400 хрестиків ось тут, на цій роботі, та може щось я поколупаю у фігурці, але це якась фантастика, але спробую. Тут вже фон, в принципі, це реально. Ну, спробую, принаймні спробую. Ось так, на такому я етапі. Зараз подивимось, скільки я встигну вишити за сьогоднішній такий ось вечір. Сьогодні п'ятниця, і ось я і вишила норму. Трошки сьогодні допрацьовувала, відверто кажучи. Ось тут, у цьому місці, ось це дошивала сьогодні. І норма, в принципі, більш ніж 400 вийшло в мене хрестиків. Сьогодні вже візьмуся, це треба відкласти. Тут вже залишився тільки фон, я, може, це вже казала. Можна відкладати це і працюватиму над фігуркою сьогодні. Треба 200 хрестиків зробити на царі. Ну, подивимося, як воно вийде. Сподіватимуся, що вийде, і я вишию свою норму сьогодні. Цар, і ось ця робота вишивається із задоволенням. І задоволенням, що сказати. Ще така літня робота, така класна, такі дерева. Якось здається, що багато синього, там багато таких звичайнісіньких тут візерунків, але дуже цікаво вишивається. Тож сьогодні шитиму вже, мабуть, після роботи, шитиму ось такого царя. Ось тут зараз я лампу поверну, я зробила йому бороду, трошки пошила його красиве вбрання, то подивимося, що в мене вийде вишити за сьогодні. Сьогодні неділя вже, і ось хочу вам показати, як я вишила царя на ім'я Гаспар. Вже лице майже готове, можна сказати, тільки бек залишився, шапка ще буде. Ось. Ну, я такі, знаєте, спочатку дрібні вишиваю, там, де мало якимось кольором вишивати, то я й вишиваю такі елементи, а потім вже йду по великих частинах якихось і вишиваю теж. Ось, бачите? Тобто тут я зараз не дуже швидко просуваюся через те, що треба колір іноді навіть шукати, чи іноді треба нитку міняти. То тут в мене на цих органайзерах такий безлад, що жах. Я скільки не роблю порядок, все одно ось чогось ось у такому вигляді потім. Не знаю, що з ними ще зробити, щоб вигляд був кращий. Ось така річ, і зараз в мене час не Гаспара вишивати. Гаспара я вишиватиму завтра, а сьогодні я вишиваю своїх пташечок, фон. Залишився, нагадую, хто не бачив, залишився тут вишити фон. Бачите, тут якась як брудна чи що нітка, то я думаю, що треба її якось перешити, що той фрагмент якось кидається в очі, тому процесу дуже багато років, то треба вже його допрацьовувати. І ось я думаю, що фон хочу допрацювати. І п'яльце вже, сподіваюся, пересуну скоро. Мабуть, треба до моєї техніки швидкого просування вже переходити. Ось тут ось зараз нароблю собі голочок синьою такою ниточкою, та буду шити все
у більш швидкому темпі, тому що як тільки нитка закінчується, сидиш собі, відпочиваєш у телефоні, зависаєш, а так нитку міняєш швидко, міняєш і не відволікаєшся, так краще, набагато краще. Хотіла вам ще блокнот свій вишивальний показати, та покажу вже потім. Трошки я там позаповнювала і задоволенням я веду свій блокнот, до речі. Продовжую, дуже рада, що в мене є нагода його вести, що я маю можливість взагалі його тримати у руках. Ось, це дуже гарно, це дуже добре, що ми живемо та можемо робити свої звичайні речі. Це дуже-дуже вартує багато чого. Як ми зрозуміли останні майже вже 200 днів, чи скільки вже, ось так ось. Ну ось що і вийшло в мене повишивати. Трошки зараз, щоб не показувати пальцями, не тикати. Трошки ось тут ось повишивалось і тут. Відкладаю цю роботу до післязавтра. Буду шити ось тут ось буду шити фон. І так можу вам сказати, напевно, що допомагає мені ось цей мій спосіб паркування заправлених ниток заздалегідь багато одного кольору. І так воно одну за іншою береш і йдеш собі без усіляких там переривів на телефон чи на щось ще відволікання. Ось і покажу вам царя ще раз, щоб ви бачили. Не вийматиму я роботу свою бісерну, тому що вона далеко, там нічого такого не трапилося, бо ви бачили тільки що в мене просунулось. Такі ось в мене процеси просування потрохи, зовсім-зовсім потрохи. Дякую вам за вашу увагу, за підписки. Пишіть коментарі, буду рада вам. Дякую, хто додивився мій тиждень до кінця. Тиждень вийшов не те, що різноманітний, а не те, щоб найкращий, але сподівалася, що буде краще, буде нагода та час. Тож, зустрінемось у наступних відео. До зустрічі! Thank you.